Коба – пекар у третьому поколінні. Свою першу хлібину він дістав з печі понад 20 років тому в містечку Рача в горах Грузії. А зараз дістає шоті з такої ж, але в маленькій пекарні на Мінському ринку. День Коби починається дуже рано. О 6:30 він вже замішує тісто. Одного замісу вистачає на 50 порцій, а за день Коба виготовляє до 400 хлібин. Спочатку пекар викладає тісто на спеціальну форму, а потім прикріпляє його до стіни всередині печі, яка грузинською зветься тоне. Тісто тримається завдяки температурі, яка становить 300 градусів Цельсія. Хліб запікається 7 хвилин, а весь процес приготування займає 2 години. Але на годинник Коба не подивився жодного разу. Все, все момент сложний. Якщо щось не то зробити, не виходить хліб. Ні, я дуже швидко вчив, тому що, не знаю, мабуть, у крові це буде. Хліб – це святой, і тому не можна із них такий-то лучше, не лучше сказати. Все хороші. Коба випікає хліб протягом всього дня і закінчує роботу лише о 8 вечора. Шоті – це лише мука, вода і дріжджі, але жар печі, грузинська музика і майстерні руки пекаря роблять цей хліб особливим. Юлія Кулик, Юлія Кочетова. Спеціально для епізодів.